Внимание. Это, фамилия, имя, отчество. Зачитую на даний час ухвалу. Це з приводу розповсюдження дитячих порнографій та примушення неповнолітніх до участі у створенні творів зображень порнографічного характеру. Вам зрозуміло, про що йде мова? Ну так, зрозуміло. Можемо посмотрети, звісно. Вот это ваш второй номер? Сколько до 18 лет ты снимал девочек, которые есть несовершеннолетние? Ну, может 10, может где-то. А может 20? Ну, может быть и 20, я не считал их. Там, если нажать сюда. Давайте. Сейчас. Смотри, сколько чатов. 10 будет. Не, на самом деле. Нажмите на фотографию сама. Давай, сейчас. Они ты фиксируете? Да, да, да. По двое. Ну, вот количество папок. Ага. Это совершеннолетняя, да? Ты сколько лет? Не, подожди. Это ну, тут еще даже груди нету, пабуртального привода нет вообще. Лет 12. На количество, наверное. Видео, фото, да? Это только в одной папке. В одной папке, да. Співробітники Національної поліції під процесуальним керівництвом Деснянської окружної прокуратури міста Києва за фактом вчинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 301 прим. 1 Кримінального кодексу України щодо примушення неповнолітніх до створення дитячої порнографії, затримано громадянина України 38-річного мешканця міста Києва. В ході оперативно-пошукових заходів встановлено, що фігурант працює дитячим фотографом у місті Києві, а також працює організатором дитячих екскурсій в одному із музеїв міста Києва. Маючи можливість війти довіру до дітей віком від 8 років, в подальшому фігурант примусував їх шляхом шантажу та погроз приймати участь у створенні вище зазначеного контенту. В подальшому цей контент був розповсюджений територією Сполучених Штатів Америки та країн Євросоюзу. Завдяки плідній співпраці з колегами з вищезазначених країн було отримано додаткову інформацію, що підтверджує участь у скоєнні цього злочину саме цього громадянина. Затриманий свою вину визнає, свої дії пояснити не може. Наразі плідно працює зі слідством. До речі, хочемо вказати, що серед осіб, які були задіяні при створенні цього контенту, були навіть його діти його знайомих, а також діти його родичів. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта було вилучено доказову базу обсягом 10 ГБ створеного їм продукту, а також мобільні термінали і комп'ютерну техніку, що була використана при створенні даного контенту. На даний час, згідно статті 208 процесуального кодексу України, дану особу затримано. Згідно статті кримінального кодексу, за якою затримано дану особу, їй загрожує до 15 років позбавлення волі.